Про важке становище у галузі культури говорять постійно. Проте є заклади, які, незважаючи ні на що, продовжують стабільно працювати. А їхні керівники не скаржаться на труднощі. До таких належить будинок культури у Лісному Хлібичині, який уже не перший рік зберігає статус найкращого на Коломийщині. Зараз у закладі проводять ремонтні роботи, а вже незабаром клуб відчинить свої двері для відвідувачів. 3 роки тому клуб Лісного Хлібичина визнано кращим будинком культури сільського типу в Україні. Однак вказаних за перемогу коштів культзаклад так і не отримав. А працівники установи не засмутилися. Вони самі активно почали працювати на збереження іміджу найкращого. Керівник закладу каже, що з таким колективом, як у нього, можна гори звернути. Ми взяли участь у проєкті на кращу культурну громаду району і області. Позаминулого року ми взяли в районі перше місце, минулого року в області. 15 тисяч з району і 100 тисяч прийшло з обласної ради. Сільський голова Богдан Харук пишається своїм закладом культури. Він зазначив, що в клубі працюють на сьогоднішній день 3 народні аматорські колективи. До речі, Віт сам є активним учасником художньої самодіяльності. Сільський голова каже, що культура в селі на належному рівні. Тому разом із культпрацівниками він готує різні проекти та виграє їх. Зараз в даний час освоєно 80 тисяч. Це зроблена реконструкція системи опалення, придбано циркуляційні насос-мотори, вся автоматика пов'язана з цим, це повністю все зроблено у опалювальні. Також промиті батареї, реєстри всі по цілому будинку культури. Відповідно, замінені вікна на енергозберігаючі, ну і все косметичне. На сьогоднішній день будинок культури села ще й кращий за залученням спецкоштів. Він збирає їх найбільше щороку – до 10 тисяч гривень. Пишається цим начальник відділу культури райдержадміністрації Людмила Федор. Виграні проекти є результатом доброї співпраці влади, громади, органу місцевого самоврядування, ну і, звичайно, працівників закладу культури, сільського закладу культури. Я тішуся, що виконані зобов'язання і обласної влади, і сільської ради, фінансові зобов'язання щодо втілення проєкту в життя. Ну, а результат ми бачимо, і заклад культури, я вважаю, є найкращим в Україні, таким, як він був визнаний у 2011 році і сьогодні. У будинку культури встановили нові вікна, в коридорах поставили плитку, тут облаштували ще й нові вбиральні, а художні керівники отримали нову кімнату для своєї діяльності.